Добрий вечір, це столичні новини у студії Лілія Гулей. І ось якими подіями запам'ятається п'ятниця 20 березня. Новий виклик для світу. Коронавірус стрімко змінює демографічну статистику жителів планети. Людей стає менше. В Україні своя смертельна статистика. У січні, поки не було тестів, померло 600 людей з діагнозом пневмонія та грип. Подовжені маршрути та 200 додаткових маршруток не рятують ситуацію. Кияни добираються на роботу по 3-4 години, але медиків уже доставляють. Пересідаємо на велосипеди. Скільки часу займає мандрівка з Троєщини у центр міста? І як зробити поїздку комфортною і безпечною? Життя на карантині. Небезпечний коронавірус пробудив у людях неабияку коронатворчість. Карантинити можна весело. Людей на планеті стрімко меншає. Поки науковці ламають голови над вакциною, коронавірус косить недужих сотнями. Страшний абсолютний рекорд за увесь час пандемії побила сьогодні Італія. За останню добу там померло 627 людей. А загалом менш ніж за 3 місяці населення цієї країни зменшилось на 4 тисячі. Про це повідомив очільник департаменту цивільного захисту Анджело Бореллі. Загалом понад 170 країн світу зараз протистоять незнаній досі хворобі. Міста стають пустками. Єдиний спосіб уберегтися – зачинитися у своїх оселях. Війська на вулицях італійських міст. Перші солдати вже прибули у Кампанію та Сицилію. В уряді вирішили посилити карантинний режим через те, що люди виходять на вулиці без поважної причини. Також скорочують свої графіки роботи супермаркети та магазини, забороняють займатися спортом на вулиці і вводять нові обмеження поїздок у громадському транспорті. Кількість смертей в Італії вже більше, ніж у Китаї. В країні померло 3405 людей і 41 тисяча інфікованих. На жаль, ми не бачимо зміну цифр, які продовжують зростати. Не бачимо тенденції до покращення. Я зустрічався з мерами міст регіону, і ми підготували ряд вимог до уряду щодо посилення заходів. Якщо ми не отримаємо підтримку, то будемо самостійно приймати рішення. Суворі заходи запровадили і у французькій Ніцці. Через те, що люди ігнорували карантинні заходи, там запровадили комендантську годину. Тепер після 20-ї години вечора з дому виходити не можна. Право перебувати на вулицях мають тільки медики або соціальні працівники. У Франції кількість інфікованих коронавірусною інфекцією досягла майже 11 тисяч 372 людини померли. А Баварія стала першою федеральною землею Німеччини, яка вводить жорсткі обмеження на пересування людей. Відзавтра залишати помешканця баварцям дозволено лише за поважних причин. Якщо треба їздити на роботу, купувати продукти в магазинах чи аптеках та відвідувати лікаря. Є безліч громадян, які ведуть себе взірцево, але є надзвичайно багато таких, хто все ще сприймають ситуацію несерйозною і спричиняють небезпеку як для себе, так і для оточуючих. Ми маємо спробувати, і це нині наша єдина можливість цю стрибкоподібну хвилю інфекції зупинити. Ми спробуємо на певний час майже повністю затаїтися, щоб колись ми знову змогли піднятися. Від 600 євро до 6 тисяч за порушення карантину. В іспанській Валенції ввели суворе покарання для порушників. Гуляти з дитиною, займатися спортом у парку – заборонено. Виходити на вулицю можуть тільки ті, хто вигулюють собак або йдуть в магазини по продукти. Многие супермаркеты ввели ограничения. Не более 6 наименований разных продуктов можно в корзинку положить себе. Также в магазин можно приходить только одному человеку, по одному. Вдвоем вальяжно прогуливаться нет. И одному вальяжно прогуливаться тоже нет. Рекомендуют использовать списки. В магазин пускают ограниченное количество людей. Загалом до першої п'ятірки за кількістю підтверджених випадків входять Китай, де недуга вже пішла на спад, Італія, де кількість померлих уже перевищила гірку статистику Піднебесної, за нею Іспанія, потім Іран та Німеччина. Ірина Главацька, Віталій Бакуменко, телеканал Київ. На знак солідарності з Італією будівлю КМДА підсвітили у кольори італійського стяга, а уздовж Хрещатика встановили прапорці обох країн. Так Київ висловлює свою підтримку європейській країні у боротьбі з коронавірусом. Підсвічуватимуть будівлю мерії іще в суботу та неділю.
не може дати раду з поширенням коронавірусу і одна з найсильніших країн світу – Америка. Хвороба торкнулася усіх 50 штатів. Відсьогодні у густонаселеному американському штаті Каліфорнія запровадили суворий карантин. Губернатор Гевін Ньюс закликав жителів 40-мільйонного штату не виходити з дому без нагальної потреби. На час обмежень працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, банки, АЗС та урядові установи. За нашими оцінками, у найближчі 8 тижнів на коронавірус захворіють 56% населення штату. Це понад 25 мільйонів осіб. Штат Каліфорнія видає обов'язково до виконання розпорядження залишатися вдома, яке поширюється на весь штат. На роботу мають ходити лише ті, хто працює у життєво необхідних секторах економіки. Продуктові крамниці, аптеки, банки тощо будуть працювати і надалі. За останніми даними, у США коронавірусом заразилися понад 14 тисяч людей, померло більше 200. Тож президент США пропонує використовувати судна кораблів для потреб лікарень. Деякі судна кораблів стануть ідеальною альтернативою переповненим лікарням. В них багато кімнат, вони великі, тож може поміститися багато хворих. Через швидке поширення коронавірусу у Нью-Йорку, де ще нещодавно гуляли туристи, тепер пустка. В Бродвеї немає шоу і так само порожнє метро. Таймс-сквер – улюблене для туристів місце прогулянок у США, особливо на початку весни, втратив свою туристичну привабливість через пандемію коронавірусу. Тут майже немає людей. А це популярний район Hell's Kitchen. Багато ресторанів відкрито, однак всередині нікого немає. Оксана Цибуля, Катерина Бенько, телеканал Київ. І є нова статистика коронавірусу в Україні. За сьогодні виявили ще 3 інфікованих. Загалом кількість випадків зросла до 29. Вперше зафіксували новий вірус і у Харківській області. І починаємо відлік тих, хто вже одужав. Перший є чернівчанина, виписали з лікарні. Власне, статистику захворювань коронавірусом в Україні почали вести, відколи з'явилась можливість тестувати хворобу. І немає ніякої гарантії, що цієї недуги у нас раніше не було. На такі думки наводить вражаюча статистика смертей від пневмонії та грипу, яку оприлюднили сьогодні в Держстаті. Лише у січні цьогоріч померла 621 людина. Усі з діагнозом грип та пневмонія. А загалом померлих від хвороб органів дихання у січні – 1203. Від туберкульозу померло 309 осіб, від цукрового діабету – майже 200, а рак у січні забрав понад 7 тисяч українців. Власне, самі українці подуху смерті не відчувають. Люди вірять, що їх вірус убійте, бо мають міцний імунітет. Хрещатиком спокійно гуляють перехожі, відпочивають, їдять, обіймаються. Є й такі, що носять маски і виходять лише за продуктами. Але переважна більшість усе-таки не надає хворобі великого значення. В мене є стара мама, їй 90 років. Я маю зробити якісь покупки. Щоб на доказ, можу вам показати, що я була лише в супермаркеті, я в окулярах і маю маску. І коли я була в приміщенні, я цю маску наділа. У Бога немає карантину. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чому не дотримуєтесь карантину? Ми не будемо давати коментарів. Тому. Чому не дотримуюсь? Тому що немає масок в аптеках. Так, а чому ви не вдома знаходитесь? А тому що ми на роботі. Ми на роботі. Віримо, але думаємо, що к нам не прицепиться. От як би просто. Болеють же ж в основному старі люди, пожилі. А молоді, це ж по суті як пневмонія, тяжела форма. Я не заболею, у мене імунітет сильний. Ми дотримуємося в карантину. На сьогодні ні одна людина в Києві не вмерла від карантину. Натомість у мережі показали відео із доказом, що коронавірус вражає не лише немічних і літніх. І коли в лікарні немає апаратів для штучної вентиляції легенів, врятувати життя практично неможливо. Новини Домінікани виклали відео враженої коронавірусом дівчинки. Видно, як у неї паморочиться голова, дитя на межі свідомості, легені не працюють і не забирають кисень. Дихання цієї дитини мало би вплинути на батьків, які спокійно вигулюють свою малечу на переповнених майданчиках. Не наражати себе на небезпеку і не виходити без нагальної потреби з дому, вкотре закликав містян мер Києва. Ще раз хочу наголосити, обмеження ввели не просто так. Ситуація надто серйозна.
Ми всі з вами повинні виграти час, бо якнайменше людей повинно захворіти. Ми не знаємо, скільки насправді серед нас інфікованих людей. Вони можуть не захворіти саме, але можуть переносити інфекцію. Дбайте, будь ласка, про свою безпеку та безпеку людей, оточуючих нас. Мер повідомив, столичних сімейних лікарів та службу невідкладної допомоги забезпечили швидкими тестами на визначення коронавірусу. Медиків на роботу возитимуть безкоштовно на таксі Uber та Bolt. Напередодні столиця отримала 62 тисячі захисних масок і ще 100 тисяч очікують найближчим часом. Найперше їх роздають у медзаклади. В аптеках, як і раніше, купити маску практично неможливо. Із трафіком у столиці й далі проблемно. На роботу і з роботи люди дістаються по 3-4 години. Кілька годин очікування транспорту у величезних чергах. Так розпочинається шлях на роботу жителів Києва. На одній з ключових зупинок поблизу Чернігівської люди годинами виглядають 118-й автобус. Він, бо єдиний, може привезти їх до центру міста за прямим маршрутом. В центр на Бесарабку їхати треба. Вчора я раніше виїхав, то я добрався десь за годину. А сьогодні не знаю. Може, і додому вернуся. Людей беруть мало, а всім же ж на роботу треба попасти. Так хіба нормально, скажіть? А чого 33-й автобус пройшов? Скільки людей? Десь 8 штук. А це ми стоїмо в черзі. І скільки пройшло автобусів? Два. Більше 10 у салон не пускають. Такий жорсткий регламент перевезень вкупі з поганим настроєм просто виводить людей з психічної рівноваги. Прийшов автобус, забрав народ і уїхав. І от слідуючий автобус прийшов більше, ніж через час. Можна нормально їхати? Що тут таке твориться? Я встала пів п'ятого, так? Мені ще 12 треба годин працювати і не можу до роботи доїхати. І коли доїду, я не знаю. Це нормально? Один з автобусів таки заблокували. Люди почали займати всі місця в салоні, більшість залишилась стояти. Хоча б 5-6 чоловік можна, це ж на роботу люди їдуть. Не гулять же, да? Пусть днем там сочиняють от ці от норми, видержують. Повинно бути 20 чоловік. Зайшло повний салон. Вийшли, домовились, щоб вони вийшли. Ну, всі остальні виходить не хочуть, щоб було 20. А я не маю права їхати. 20 чоловік буде, я поїду. Густо-часто викликають патрулі. Поліцейським доводиться дискутувати з упевненими в своїй правоті містянами просто в салоні. Якщо надалі ви будете сидіти, то ніхто нікуди не поїде. Всі стоячі виходять з автобуса. Ви можете тут стояти до завтра. Зараз усі виходять і заходять по одному. Кондуктор порахує кількість пасажирів. Ніде яблуку впасти на зупинці, що поряд з площею Тараса Шевченка. Близько 7 десятків людей очікують на тролейбус. Черга простягнулась кількасот метрів. Я їду до Незалежності, а потім до Бесарабки. 7:17, вже час 15, я вже жду. Я тільки прийшла, а вчора стояла 2 години. З пів-8 до 10. 2 години і бігаємо, наче дурочки ті є. Рідко їздять і мало пускають в салон. Пасажири нарікають на водіїв тролейбусів, що ті дозволяють одночасно їхати лише 10 людям замість обіцяних 20. Ті дні брали побільше людей тролейбус і було легше, а зараз тільки по 10 чоловік і така черга. Ну, смотрите, если двойной троллейбус, первую половинку 10 и во вторую половинку 10. Если одинарный, то пускай будет 10. У масках та без скандалів кияни заходять у транспорт. Кажуть, такий карантин лише збільшить кількість хворих. Бо якщо дистанція зберігається в салоні тролейбуса, то вона повністю відсутня між людьми у черзі на вулиці. Юліана Діткун, Арман Лазарян, Андрій Гегеля, Катерина Богданова, телеканал «Київ». Не краще було і увечері. На Майдані Незалежності близько сотні людей стояли у черзі, аби сісти на тролейбуси номер 16 та 18. Водії впускали всередину обмежену кількість пасажирів, люди терпляче чекали. Частина спокійно сприймає ситуацію, ну а є й такі, що сперечаються. Не те, що впускають з обмеженою кількістю, мабуть, це добре, ну, тролейбуси їздять дуже рідко. Я на роботу сьогодні добиралася, не добиралася, чекала тролейбус, мабуть, годину.
тому що проходили мимо Лук'яновки тролейбуси і не брали людей. Ми два дня не можемо на роботу нормально прийти. От я сьогодні 3 кілометри йшла, тому що вони зупиняються ні маршрутки, ні тролейбуси. І у всіх така ситуація. Я на 2,5 опоздала, а у нас більш високе начальство 3,5-4 години. Нервовий зрив трапився в день у 11-го пасажира. Він запізнювався на роботу і вирішив просто викинути з салону водія тролейбуса. Інцидент стався на одній із зупинок, відео відзняли очевидці. Чоловік голосно лаявся та тягнув кермувальника на вулицю. Свідки розповіли, конфлікт виник через те, що водій відмовився брати 11-го пасажира. Один із пасажирів, якому не вдалося потрапити до салону, сів собі позаду трамвая на виступ, що слугує для з'єднання вагонів. Це відбувалося на 8-му трамвайному маршруті. Відео відзняли очевидці, а в мережу виклав «Київоперативний». За такого жахливого трафіку у столиці люди втрачають відчуття безпеки і готові йти на ризик, аби дістатися на роботу чи додому. Як ніколи, нині актуальні велосипеди. Чи не єдиний спосіб потрапити на роботу безкоштовно і, головне, вчасно. Так уже кілька днів добирається на роботу наш журналіст Богдан Бур'яненко, і він з радістю поділиться досвідом, скільки займає дорога і як безпечно їздити містом на велосипеді. Свій маршрут розпочинаю з Троєщини, з перетину проспекту Маяковського і вулиці Данькевича. Їхати на Хрещатик – це близько 15 кілометрів. Спочатку дістанусь до вулиці Бальзака, адже там облаштована велодоріжка. Велодоріжка на вулиці Гонерда Бальзака облаштована від вулиці Милославської і аж до Європейської площі. Пролягає через Труханів острів, тож їхати буде приємно. Якщо вам є 14, а велосипедної доріжки немає, потрібно їхати проїжджою частиною. Потрібно триматися крайньої правої смуги. На тротуар виїжджати заборонено. Якщо хочете переїхати через пішохідний перехід, потрібно спішуватися. Комфортна дистанція для поїздки на велосипеді в одному напрямку є 10-15 кілометрів. Тобто з легкістю можна дістатися до центру столиці Троєщини, Оболоні, ДВРЗ, Харківського масиву, Солом'янки, Святошину, Виноградаря, навіть з деяких передміст, наприклад, Вишневого, Софійської Борщагівки. Зараз кількість велосипедистів, звісно, побільшала. Люди використовують ровер як головний транспорт, щоб добратися на роботу. На роботу, з роботи і, взагалі катаюсь. Настільки удобно, що я давно вже машину оставив на роботі, їжджу велосипедом. Как только позволяет погода. Это есть альтернатива вот этому. То есть мы, можно сказать, экономим топливо. Если посчитать в год мой километраж, в год я делаю 12 тысяч. Посчитайте, сколько я топлива просто сэкономил. Когда сделали вот эти велосипедные дорожки, так вообще прелесть это самое. Ну, удобно, очень удобно. Раньше так опасно было ездить это самое. Було раз, навіть розбили, навіть це саме. Ну, зараз нормально. Одні і на Європейській площі. Дорога зайняла близько 45 хвилин. Це стільки ж, як їхати, наприклад, на 114-му автобусі. Його потрібно дочекатись, а потім він зупиняється на кожній зупинці. Тож вибір за вами – користуватись громадським транспортом, власним авто, таксі чи велосипедом. Богдан Бренко, Прокопотов, Токалом, Київ. Пошиємо маски безкоштовно. Таку волонтерську місію добровільно взяли на себе працівники звичайного ательє на Позняках. Ми дізналися про це із соцмереж і вирішили перевірити, чи справді там шиють захисні маски. Це Позняки – один з густонаселених районів столиці. На дитячому майданчику бавляться діти, але всі вони разом з батьками без масок. Оксана теж. Жінка обійшла майже всі аптеки, однак в жодній не змогла знайти засобів захисту для себе та малюка. Проте нещодавно вона побачила допис в соцмережах про ательє, де маски можна отримати безкоштовно. Ну от ми зараз вийшли з дитином прогулятися, хоча б просто прогулятися по вулиці, подихати повітрям. І я думаю, зайду на удачу.
как говорится. Ну, у них сейчас нет, хорошо, значит, будет позже. Предложили зайти вечером. Це ательє по вулиці Чавдар, 18, що на Позняках. Раніше тут шили та ремонтували одяг. Проте під час карантину почали шити маски. І вони тут розходяться, як гарячі пиріжки. Біля ательє часто черга з 5 людей. Власниця пані Оксана розповідає, ідея шити маски для киян виникла спонтанно. Просто хотіла зробити добру справу. Я виложила в Фейсбук пост о том, що ми можемо предоставити 1-2 масочки населенню безплатно місцем, хто подійде. Бросила все це в групу «Осокорки Позняки Харківський». Такие обороты приняла, я даже сама не ожидала. Люди начали обращаться. Буквально в первый день были звонки, заказы, предзаказы. У нас до сих пор как бы не хватает там сил отшивать это все. Щодня в цьому ательє шиють близько 500 масок. Інколи працюють до опівночі. Безкоштовно тут роздають по одній-дві маски в одні руки. Кожна наступна за символічну плату. Однак, якщо людина не може заплатити за кожну наступну маску, її дарують просто так. У нас ательє із дорогих, так сказати. Ну, дуже часто бувають ситуації, коли приходять, допустимо, дівчинка-інвалід без ног. Ми не беремо оплату з таких людей. Вони нам, по суті, нічого не рішають, як би, це копійки, а для чоловіка просто, щоб люди розуміли, що ще є добро в цьому світі. А дехто з киян відповідає вдячністю на вдячність, адже добро краще примножувати. Позавчора зайшла дівчинка. Взяла одну маску, оставила мне букет цветов, кстати, вот заявочки на маски, на новые. И зашла одна девушка, просто так положила на стол 500 гривен, сказала, это вам на расход ткани. Честно говоря, я даже не ожидала. Однак були випадки, коли просили півсотні масок в одні руки. В ательє кажуть, стільки одній людині не дають, бо найчастіше це спекулянти, які потім перепродають товар. Вікторія Кисельова, Катерина Бенько, Юлія Федько, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ». У Сполучених Штатах через коронавірус підвищився попит на зброю. На будівлі магазину United Gun Shop у містечку Роквіл неподалік Вашингтону вивісили попередження. Ми відкриті, але через екстремальну завантаженість не можемо відповідати на телефонні дзвінки. Перед входом до крамниці черга. Ті, хто купують зброю вперше в житті, пояснюють свій намір тим, що зараз надто багато людей залишаються без роботи. І все можливо. Потрібно захистити свій дім і свою родину. Підприємці рахують прибутки. Головним хітом продажів стали пістолети калібром 9 мм, помпові рушниці і напівавтоматичні гвинтівки AR-15, різні моделі якої коштують від 600 до 1200 доларів. Мисливські рушниці майже не мають попиту. Не всіх тягне на зброю. Коронавірус пробудив у людях коронатворчість. У людей, що на карантині, з'явився час співати, танцювати, куховарити. Концерти знаменитостей перемістилися в Інстаграм. Відволікти суспільство від всеосяжної паніки вирішили співаки, гумористи та навіть танцюристи. Вони мобілізували всі свої таланти і взялися розважати людей в оригінальний спосіб. Молода співачка Марсель, наприклад, написала запальний реп, під який вам точно захочеться танцювати. Всі забули про роботу, друзі, та про сон. Треба бігти в супермаркет та купити макарон. Молоді вовки в очі, це налітає по полиці. Депутати та зірки, всі скупили сірники. Бреше в будь-якому разі не виходити на двір. Ми за волю, ми за мир, ступимо гречку і папір. Всі ми сотню разів бачили, як правильно мити руки. Та можу посперечатись, що більшість із вас вже не пам'ятає послідовності рухів. Тож двоє винахідливих хлопців придумали танець. Переглянувши його кілька разів, ви точно митимете руки правильно. Флешмобу долучились і українські зірки. Так Потап написав пісню «Карантин», в якій заспокоїв українців і сказав, що вірус скоро мине. Just keep your hands clean. Будем вспоминать и смеяться, понятно. Шутки про Китай и косые взгляды. Когда чихаешь локоть, ты не нужно меня трогать. А гумористи зі свого боку поглузували над запасливістю та далекоглядністю українців. Пароль знаєш? Да, слава Україні і смерть коронавірусу. Хорошо. Давай. Угу, супер. Мої вдома мене бережуть, то нема що сказати. Хата ні на кого ще не записана. Знаєте, якби я хату записала,
то мій зять, він мені би вже путівку в Мілан за останні гроші купив. Тож бережіть себе і беріть приклад з героїв нашої добірки. Та не втрачайте позитиву навіть у скрутних ситуаціях. Юлія Терлецька, спеціально для телеканалу «Київ». Ну і ось буквально щойно стало відомо, написала дописувачка Аня Арфеєва. Це житловий комплекс «Паркове місто». З почином нас, пише жінка, у сусіда із сусідньої секції підтвердили COVID-19. Він про це сам написав у загальну групу, захворів 12-го, був на самоізоляції. У приватній клініці чоловікові поставили діагноз «гострий синусит», а 17-го забрали в Олександрівську лікарню. Там зробили аналіз і підтвердили коронавірус. Жінка пише, з мене сусіди ще сміялися, що я з п'ятниці ходила у масці і зі спиртом. Отже, такі події п'ятниці. Така у нас сьогодні п'ятниця. Завтра буде краще і легше дотримуватися карантину, бо в вихідні відпочивайте вдома. За кілька хвилин в ефірі новини спорту Євгенія Золотоверха з добіркою найважливіших. Залишайтесь і до завтра. В ефірі «Спорт», моє вітання. Олімпійський вогонь вже в Японії. Літак, який перевозив полум'я з Греції, приземлився у північно-східній префектурі Міагі. Цього року передача олімпійського вогню пройшла без традиційної естафети, що цілком очікувано, зважаючи на пандемію коронавірусу. Наразі Міжнародний олімпійський комітет наполягає, що Олімпіада має відбутися, її скасування не розглядається. Хоча, звісно, здоров'я спортсменів важливіше. Офіційний старт Олімпіади призначено на 24 липня. Місяць офіційно провів на посаді керівника Державного агентства спорту Сергій Левчук. Сьогодні у Фейсбуці він повідомив, що його звільнили. Держагентство спорту створили у лютому при Міністерстві культури, молоді та спорту, яке очолював Володимир Бородянський. Керівником агентства Левчука призначили 17 лютого, а отже наступного дня президент Зеленський розпустив Кабмін Гончарука. З ним пішов у відставку і Бородянський. Міністерство молоді та спорту знову відділилося. Його очолив олімпійський чемпіон з фехтування Вадим Гуцайт. Тож, вочевидь, необхідність у Державному агентстві спорту зникла. Першим ще до відповідного рішення Кабміну чемпіонат зупинили, а точніше завершили через пандемію коронавірусу в українському баскетболі. Претендентом номер один на золото у чоловічій суперлізі був «Київбаскет». Підопічні Айнерса Багацькіса готувалися у плей-офф подолати усі сходинки до титулу, але змагання навіть не дотягнули до чвертьфінальних стадій. Сезон зупинили остаточно ще до завершення регулярного чемпіонату. І через те, що закрили повітряний простір, Багацькіс залишився у Києві і розповів, чого забракло команді, яку зараз розпустили для більш вдалого виступу. А забракло насамперед часу, бо кияни змагалися ще й у Кубку Європи і зіграли менше матчів за Дніпро, який став чемпіоном. Хай там як, а завершити сезон в умовах пандемії було вірним рішенням, переконаний Айнерс Багацькіс. Во-первых, нам не надо думать, не надо смотреть, что делают вокруг другие страны, другие лиги. Нам надо исходить из ситуации, которая у нас. И, конечно, спорт – это важно, победы важно, там, наслаждаться спортом, шоу важно, но победы важно. Но самое главное – есть здоровье. Да, и сейчас, когда мы делаем, принимаем такие меры, мы где-то избегаем каких-то последствий. И, как вы знаете, не надо бороться с последствиями, надо бороться с причинами. И я думаю, что в ближайшие недели все лиги, и те, которые пока приостановили свои чемпионаты, и они закончат тоже. Потому что, как я со стороны тренера, я сейчас не представляю, что сказали, приостановили, давайте 2-3 недели там поотдыхайте, потренироваться все равно не можете, а давайте потом сыграем. Как ты будешь играть, что ты будешь играть, да? Все равно ничего в этой жизни нет важнее, чем здоровье людей. Карантин наклав чимало обмежень, у тому числі і на киян, які не уявляють свого життя без занять спортом. Зачинені наразі басейни, спортзали, фітнес-центри. Залишають фізкультурникам проявляти ініціативу у межах власних квартир. Утім, це влаштовує не всіх. Деякі любителі бігу, що звикли до щоденних пробіжок у своєму клубі, не відходять від спортивних звичок і після роботи. А карантин, як відомо, не всім дав змогу піти на самоізоляцію. Вони виходять
виходять на доріжку стадіону двічі, тричі на тиждень, вечірній час. Спілкування з однодумцями, з утриманням соціальної дистанції у кілька кіл, у невисокому темпі, на свіжому повітрі, нормалізують психологічний стан. І це теж є певним захистом, вважають фанати бігу, якими опікується призерка Олімпійських ігор Ірина Ліщинська. Сейчас важно, да, перейти в лайтовый режим. Даже профессиональные спортсмены, они корректируют свою подготовку или они уходят где-то там самостоятельно это выполняют, где нет вообще контакта с людьми, да, потому что нужно в любом случае готовиться. Да, они ходят на стадион, не ходят, не ездят общественным транспортом, потому что всегда нужно заботиться о своем здоровье. Мы не можем тренироваться в обычном режиме в крытом стадионе в Манеже. Мы тренируемся на свежем воздухе, но это классно и приносит такое же удовольствие. Тепер їм треба дочекатися вересня, адже ювілейний київський півмарафон може відбутися восени. Заплановано на початок квітня та зрештою скасовано через пандемію. Столична половинка відбудеться 19 та 20 вересня. Київський півмарафон – це єдиний біговий захід в Україні, який має сільвер лейбл, перепрошую, від Міжнародної організації легкоатлетичних федерацій. Всього у світі півмарафонів, які мають такий статус, 5. Однією з обов'язкових умов для проведення змагань такого рівня – участь у забігу елітних атлетів світового класу. І як зазначається на сайті півмарафону, у вересні зможуть взяти участь у змаганнях іноземці. Ну, а от президент «Динамо» Ігор Суркіс взяв участь у інстаграм-флешмобі. Він пожонглював туалетним папером і кинув виклик головному тренеру киян Олексію Михайличенку. Ну, а наразі це все. До зустрічі.